Підзарядити телефон у Рубіжному тепер можна просто неба на ось такій лавиці із сонячними панелями. Кожна лавочка має 4 USB-порти, за допомогою яких можна заряджати як телефон, планшет, будь-який гаджет, який є USB-вихід. Працює це доволі просто, відкривається пробка і вставляється, після чого заряджається і все. Дві лавиці, ліхтарі та камера спостереження, які працюють на енергії сонця. Усе це – проєкт Агенції регіонального розвитку «Сонячна громада». Грошима, а це близько 5000 доларів, ініціативу підтримала програма ООН з відновлення та розбудови миру. Це екологічний проєкт, який має на меті не просто заряджати комусь гаджети, а саме популяризувати альтернативну енергетику. На одному стенді повністю описана процедура, як будь-якому домогосподарству підключити свою сонячну електростанцію, там можна буде підключитися до електромережі і відповідно заробляти на зеленому тарифі. Для виробітку 1 кВт електричної енергії при спалюванні вугілля необхідно 270 грам вугілля, 270-300 в зависимості від марки вугілля. І це продукує приблизно 700 грамів вуглекислого газу у атмосферу. Неважко підрахувати, що це приблизно 10-17 грам вуглекислого газу для зарядки мобільного телефону. У місті це перший подібний проєкт. Втілили його за 3 місяці. Мені дуже полезно, тому що телефон дуже швидко садиться і дуже навіть удобно посидіти тут, підзарядити телефон, випити кофе. І не навредить своєму здоров'ю, тому що це сонячна батарея. Я вважаю нужним, тому що можна підзарядити будь-який гаджет, будь-який телефон. Загалом на Луганщині лавочки з сонячними панелями також є у селі Шульгінка, де втілили програму «Нове село». Встановили їх під час реконструкції КПВВ «Станиця Луганська». Анастасія Дашко, Андрій Брюгідер. Новини на Суспільному.